Мої вітання! Мене звати Софія Бадарева. Це програма «Підсумки тижня» на телеканалі Вінниччина. Пропоную разом пригадати, яким був тиждень, що минає. Просто зараз в ефірі основні події останніх 7 днів. Пожежа у Калинівці – події від першого вибуху і до сьогодення. Які важливі рішення приймали місцеві депутати та чому вінницькі копи не можуть перевірити водіїв на наркотики? Ніч без сну та кілька днів тривоги. З 26 вересня для калинівчан та мешканців прилеглих населених пунктів час розділився на до та після. Вибухи на боєскладах, когось залишили без даху над головою, когось ранили морально, когось об'єднали в допомозі іншим. Калинівська трагедія. Як все було далі? Про перші вибухи почали повідомляти ще о 21-й годині. Інформація з'явилась в соціальних мережах. Спершу про те, що це надзвичайна ситуація, не підтверджували навіть правоохоронці. Усі намагались вгамувати паніку і казали, що це навчання. Не вірили і місцеві, які живуть неподалік складів. Самі люди кажуть, думали, фейерверки. Коли збагнули, що це насправді, сподівались, обійдеться. Та довелось поспіхом збиратись. Брали лише необхідне. Забрав, воно позабрав своє. Як гупануло, що аж вікна дверця, і в сараї двері вилетіли. Ну, відійшли двері, такі вони були. Ми всі змедлися, поки збрали главлівки всі. Хто чи міг, хто на конях, хто цим мотоблоками, машинами. Значили збирати пункт збору, щоб розміщати людей, бо медвідку ми евакуюємо в Лаврівку. Ну, коли прибігли до школи, то в нас вже стало літати, школа ходором ходить. Ми вирішили всіх людей, подзвонили до Таїси Анатоліївни в Стрижовку. Таїса Анатоліївна сказала, що ми приймаємо ваших людей, всіх почали відправляти. Хлопці наші всі організувались машинами, молодці, вивозили всіх під цими снарядами, пулями з Медвідки. Приїхали автобуси, ми вже, правда, людей вивезли, основну масу. Лаврівка теж почти вся евакуювалася, деякі просто захотіли залишитися. Ну, ще знаємо, що пару сімей в Медвіці осталися, в погрібі сидять. Ну, вже хлопці, коли поїхали, не могли доїхати, бо там кай вже сипе граду. На допомогу кинулись усі – рятувальники, поліція, волонтери. Прості люди на власних авто забирали постраждалих, що опинились в зоні лиха. На машинах своїх поїхали людей евакуювати, але приїхали, то двома автобусами вивезли зараз людей. Десь по підвалах ховається, ми ж не можемо по підвалах знайти. То ми, голова сільської ради каже, їдьте, там 4 чоловіка, десь я в підвалі, але автобус поїхав, зараз забере 8. Спершу людей доправляли до Стрижавської школи, а згодом і звідти усіх евакуювали вже до Вінниці. Досить багато людей в паніці, відмовлялися реєструватися і на дорозі стояли. Ми просили, щоб заходили до школи, тому що під відкритим небом не зовсім правильно було їм залишатися. І транспорта на той час не було, тому що коли все це тільки сталося, автобуси довозили людей з Лаврівки, з Медвідки до нас і поверталися назад. Тобто на Вінницю на той час ми ще не мали чим відправляти. Ми забирали всіх до школи, розгорнули евакуаційний пункт згідно всіх вимог. І всіх розмістили на приміщенні школи. А от коли вже транспорт повідомили водії, що немає людей в Лаврівці, в Медвідці, ну, мабуть, люди, хто встиг, мав транспорт, виїхали самостійно, і ще перші, хто встиг без паніки виїхати, виїхали. А решта людей, от зв'язуємося з учителями з нашої школи, хто працює і проживає в тих селах, ховаються в підвалах, в погрібах для того, щоб і вже не виходять на вулиці. Тобто от приїхали автобуси, водії повідомляють, ми їдемо селом, а вулиці пусті, немає кого забирати. Когось розселили по школах, когось по лікарнях. Близько сотні людей одразу прийняли у Вінницькій районній лікарні. Одна жінка постраждала від ударної хвилі. Люди думали, от ми в Лаврівці, що свято, може в когось салют, а потім такі взриви почали. От ми тікали, що хата ходором, шибки вибігають. І сповіщення фактично такого і не було. Це ми вибігали сусіди один з одним, що робити. Виконуючи обов'язки голови і по землемір, сповістив, що зв'язався з районним керівництвом, що будуть автобуси без забезпечення, що йдіть всі на Стрижовку. Ось так було нам. Ось. І таким чином ми вже добирались до Стрижовки, до школи, до центру, а потім вже автобусами це вже нас людей розвозили. Я заходжу до хати. Чоловік спав, і батько спав,
Хлопці, вставайте, воїнська часть зірвалася. О, вони думали, що це шутки. Хлопці, я говорю, це не шутки. Вставайте. Ми бігом в погріб. Так в халаті була, так вискочили в погріб, саме в першу очередь. Стало все зриватися. О, чоловік каже, дивись, стелі вже дира, хату зірв, вже половини нема. Загалом було евакуйовано близько 30 тисяч людей. Задіяно 50 автобусів, 10 карет швидкої допомоги. Для ліквідації наслідків задіяно більше 2 тисяч людей, зокрема ДСНС, Нацгвардії, військових та поліції. Людей було евакуйовано з 6 населених пунктів. Це 3 села Калинівського району і 3 села Вінницького району. На даний час працівники поліції забезпечують евакуацію людей, охорону майна, тому що люди залишають свої помешкання, щоб не було мародерства. До Калинівки в екстреному режимі прибули прем'єр-міністр та керівник Генштабу України. Голова уряду запевнив, що держава зі свого боку зробить все, аби якнайшвидше ліквідувати наслідки трагедії. Я хотів би всіх заспокоїти. Всі служби сьогодні будуть працювати стільки, скільки потрібно, 24 години на добу, щоб максимально швидко вирішити цю надзвичайну ситуацію. Тому зберігаємо спокій, турбуємось про свою власну безпеку, що дуже важливо. І я хочу запевнити вас, що максимально швидко ми все зробимо для того, щоб відновити нормальне життя. Також прем'єр-міністр озвучив версію, що причина трагедії – диверсія. Однак розслідуванням займаються фахівці і давати точну відповідь, хто винен, зарано. Світлана Пашенко, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина. Евакуйованих калинівчан та жителів прилеглих населених пунктів розмістили у 4 вінницьких школах. Прихистили постраждалих у навчальних закладах номер 5, 6, 29 та 31. Скільки людей вдалося вивезти подалі від епіцентру вибухів, у яких умовах знаходяться евакуйовані та що розповідають про пожежу на складах з боєприпасами, очевидці і керманичі міста та області. Дивіться у сюжеті. Учні кількох шкіл міста сьогодні не пішли на уроки, адже приміщення навчальних закладів стали тимчасовим прихистком для сотень евакуйованих людей з епіцентру вибуху. Їжею та водою постраждалі забезпечені вдосталь. Волонтери звозять у школи матраци, ковдри і теплі речі. Самі потерпілі з жахом згадують минулу ніч. Приміщення гуртожитку постраждало, побивало скло, дуже багато вибило скла. Все понадко в дворі, бокові стекла, двері всі повідкривалися, у нас там тюль потоко позакручувалася, де-не-де карнізи попадали, позлітали, вазони. Ну, що-то острах був, особливо коли вранці я вибралася вже, не пам'ятаю, котра година, десь година сьома була, і таке зарево в сторону, я той ліс знаю, бо я ходила по гриби з подругою, і там таке зарево, ну, здалося, ніби це впало десь буквально, ну, метрів 50 від мене. Фейерверки бачили, десь що вечора, як почало рватися, бомбоубіжище, просиділи до 5 ранку. Був там ні одних дверей, так як одні вход зі сторони Вінниці, якраз дерве, як волна пішла, хто стояв тако, проходив, смузнячок дув і двері, то добренько відштовхало. Вуха позакладали, так шарах. За словами голови Вінницької облдержадміністрації Валерія Коровія, інтенсивність вибухів скоротилась у 5 разів. Завдяки мужності та стійкості місцевих мешканців евакуація пройшла спокійно. Очільники Вінниччини запевняють, ситуація під контролем і наполегливо просять не панікувати, адже наразі спеціалісти працюють над локалізацією пожежі. Інтенсивність взривів скоротилася в 5 разів. Тобто зараз є поодинокі взриви снарядів. Хотів би підкреслити, що евакуація пройшла абсолютно спокійно. Хотів би віддати належність мужності наших громадян і стійкості. Наше зараз першочергове завдання – локалізувати пожежу, залучити підрозділи, які зараз перебувають по лінії МЧС, для того, щоб розмінувати територію і крок за кроком створювати умови, щоб люди повертались на свої обжиті місця.
Крім того, міський голова Сергій Моргунов запевнив, Вінниця на безпечній відстані від епіцентру вибухів. За його словами, радіус ураження становить 5 кілометрів. Жодних пошкоджень чи снарядів у місті не було. Керманич закликав не вірити пліткам, що розповсюджуються у соцмережах. І зазначив, на ліквідацію наслідків вибухів проситимуть матеріальну допомогу в уряду, а також планують виділити 5 мільйонів гривень з бюджету міста. Місто Вінниця не попадало в зону ураження вибухонебезпечних речовин і предметів, які знаходилися на цих військових складах. Радіус ураження був визначений 5 кілометрів. Ми внесемо на сесію Вінницької міської ради в п'ятницю пропозицію щодо виділення 5 мільйонів гривень Калинівській міській раді для того, щоб вже вирішувати питання ліквідації наслідків цієї трагедії, цієї пожежі. Загалом за ніч евакуйовано майже 30 тисяч людей з Калинівки, Лаврівки, Медвідки, Сальника і Стрижавки. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. До Вінницької районної лікарні після калинівських вибухів складу боєприпасів поступило 133 людини. З них двоє – постраждалих. Люди тікали, як могли, в домашніх капцях, напіводягнені. Хтось ловив автівки, що проїжджали повз, хтось переховувався в підвалі і чекав евакуації. Очевидці розповідають, такого жахіття в житті не бачили. Як оговтуються після трагедії жителі Калинівки та сусідніх сіл – далі у сюжеті. Ганна Давдюк, жителька села Лаврівка. Коли вийшла на вулицю, то побачила, що деякі селяни втікають з своїх домівок. Разом з сусідами сховалась у підвал. І лише о 6-й ранку на швидкій дісталась районної лікарні. От сказала, ми все так покинули, все голодний. Все не те, що треба. Приїхали сюди, ти нас дуже кормлять, все несуть, через півчаса їсти несуть нам все. Додому хочемо, все не хочемо тут. Наталя з 7-річним сином Денисом за декілька хвилин до вибухів готували вітальну листівку до Дня вчителя. Крім них, у домі живе мати та батько Наталі. Родина мешкає у селі Медвідка, що за 3 кілометри від епіцентру вибухів. О 21:45 сім'я почула нехарактерні для грому звуки. Здогадались, в чому справа, та швидко сховались у підвалі. Ні, не перелякався. Просто спав у погрібі. Трошечки спав. Угу. Да, він трошечки заснув, на руках був. Ну, що мені вже був? Да, він вушка закрив. Хуже і хуже. Я говорю до чоловіка, нас тут завали, і ми звідси не виліземо. А якщо щось загориться, то і диму нахапаємося, нам кінець буде. Нам треба звідси вибиратися. То ми вже в час ночі вибралися. Нині у лікарню, в якій перебувають постраждалі, небайдужі приносять необхідні речі. Хто що може, той і привозить. Привозять теплі речі, куртки. Ну, бажано зараз, щоб були якісь ритузи, суття, дитячий одяг. До Вінницької центральної районної лікарні потрапили мешканці 3 сіл – Медвідка, Лаврівка і Дорожне. Головний лікар каже, ще о 10-й вечора вчорашнього дня був попереджений. Якщо необхідно буде прийняти ще людей, в них є декілька відділень, в яких може поміститися більше 300 людей. Наразі харчів, медикаментів та одягу вистачає. Було 2 чоловіка, які поступили з травмами, решта поступали в шоковому стані психологічному, з гіпертонічними кризами були деякі люди. Тобто треба було надавати психологічну, в основному медичну допомогу. Годувала і лікарня, і гуманітарна допомога. У мене зараз червоні телефони, всі допомагають, всі привозять гуманітарну допомогу, і одежу, і харчування, і медикаментозне забезпечення. Очевидці трагедії кажуть, що у селах залишилось ще багато чоловіків, які патрулюють населені пункти, аби не трапилось мародерства. Софія Левківська, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Не диверсанти, Матіос назвав версії причин вибухів під Вінницею і перші результати слідства. Про це заявив головний військовий прокурор України. Анатолій Матіос повідомив, слідство уже виявило суттєві недоліки в охороні та протипожежній безпеці артилерійських складів у Калинівці. Тепер слідство не виключає, що підпалити склад могли свої. Слідство розглядає такі версії пожежі в Калинівці як неналежні умови зберігання боєприпасів, неналежне виконання своїх обов'язків посадовців, особами та диверсія з боку осіб, які мали доступ до складів з боєприпасами, сказав Матіос. Диверсійних груп, про які говорять Фейсбук або інші,
слідством, з вивченням матеріалів Служби безпеки і інших правоохоронних органів на території Вінницької області встановлено не було і даних про це немає. Ми повинні встановити причину і причинно-наслідковий зв'язок, чому так трапилось. Це неналежне зберігання, яке забезпечувалося технічними можливостями 1987 року випуску. І поки шукають винуватців трагедії, Калинівка повертається до звичного життя. Дороги відкриті для проїзду, вибухи чути дуже рідко. Ситуація на складах з боєприпасами під контролем. На місці ще працюють рятувальники, правоохоронці та вибухотехніки. Місцевий люд повертається до власних будинків. Яка ситуація після страшних подій? Далі. Знищені будинки, вибиті вікна та двері, вирви на подвір'ї, городах та дорогах – це усе наслідки пожежі на складах під Калинівкою. Ще час від часу чути вибухи, однак ситуація під контролем. Вибухи тривають. Це не розмінування, там продовжується гасіння пожежі. Тобто, на жаль, інтенсивність набагато нижча, але поки що вибухи ще мають місце, на жаль. Розмінування воно почнеться після того, як припиниться, як буде ліквідована пожежа, припиниться повністю вибух, і тоді сапери Міністерства оборони приступлять до розмінування території арсеналу. Від сьогодні рух на трасі М-21 відновили. Вже з 12-ї години транспорт пустили в обох напрямах. Таке рішення прийняли після засідання координаційної ради. Зняті блокпости з центральної дороги, яка безпосередньо проходить вздовж арсеналу, а також міста Калинівки. Це позитивний крок. Він дає таку нам можливість на сьогоднішній день крок за кроком давати можливість людям повертатись до своїх осель. Дехто з людей ще вчора повернувся у своє житло. Та здебільшого евакуйовані люди почали повертатись додому сьогодні, 28 вересня. Хто з допомогою волонтерів, хто самотужки, хто організовано автобусами. Не знаємо, що вдома твориться, переживаємо за мародерство, щоб не було. А так то вертаємося, поки люди вертаються. Нам об'явили, що, бо нас реєстрували там, об'явили, що будемо сьогодні виїжджати, то так і добираємося. В населених пунктах активно працюють вибухотехніки, обстежують територію та вивозять з подвір'їв та городів вибухові предмети. Знаходимо системи маршові двигуни від системи залпового вогню «Ураган» і «Град». От такі боєприпаси в основному знаходяться на території Калинівського району. На території приватних домовладінь людей, на які після чого поступає заявка на нашу службу, і ми реагуємо на ці заявки, виїжджаємо і вилучаємо ці вибухонебезпечні предмети. Наразі йде підготовка до відновлення людських осель. Вже почали звозити будматеріали у Калинівку. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина. 20 тонн гуманітарної допомоги доставили з Харкова в Калинівку для мешканців, постраждалих внаслідок надзвичайної ситуації, передали овочі, хліб, макаронні вироби, олію, а також інші речі першої необхідності. Відомо, що отриманий вантаж надаватимуть людям адресно, адже більшість магазинів на території Калинівки та в інших населених пунктах не працюють. Відомо також, що найближчими днями Харків відправить на Вінниччину будівельні матеріали. Очікують на допомогу із інших регіонів. У телефонному режимі інші українські міста обговорюють відправку вантажу з продуктами та будівельними матеріалами. Серед цього вантажу – це продукти харчування, це речі першої необхідності, які будуть адресно надаватись громадянам, які вже повертаються в свої оселі, які ще знаходяться в наших місцях перебування. Тому це надзвичайно важливо – відчувати підтримку регіонів України. Усе, що зруйнували вибухи під Калинівкою, буде відновлене. В цьому запевнив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, перебуваючи на Вінниччині. Очільник уряду взяв участь в засіданні штабу з ліквідації наслідків пожежі та відвідав село Павлівка, яке найбільше постраждало від пожежі на артскладах. Деталі візиту прем'єр-міністра далі у сюжеті. Кожен зруйнований та пошкоджений будинок буде відновлений. Без допомоги не залишиться ніхто. В цьому запевнив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час офіційного візиту до Калинівського району. За його словами, найближчими днями 100 мільйонів гривень, які виділила держава, уже будуть на місцевих рахунках, аби якнайшвидше профінансувати відновлювальні роботи. Все, що визначать фахівці, все те, що зруйновано, буде побудовано нове.
Все те, що буде підлягати капітальному ремонту реконструкції, буде зроблений капітальний ремонт реконструкції. Жодна людина не залишиться наодинці з цими проблемами. Це я вам обіцяю. Що стосується матеріальної підтримки і допомоги, є порядок, який передбачений, і це буде виконувати обласна державна адміністрація. Я вимагаю від всієї місцевої влади максимальне раціональне використання коштів. Якщо хтось дозволить собі хоча б одну гривню вкрасти на цій біді, я вважаю це мародерство. І ми абсолютно повністю перевіримо всі видатки. Після засідання штабу з ліквідації наслідків пожежі очільник уряду відвідав село Павлівка, де поспілкувався з мешканцями, чиї будинки постраждали від вибухів. Доброго дня. Доброго дня. Коли ти був вже в тій живій здоров'я, це саме головне. Мені внучка каже, бабусь, я чи переживаю. Головне не те, що ми живі здорові. Все, що ми відбудуємо, гроші виділили. Під час пожежі на військовому складі істотних пошкоджень зазнала школа села Павлівка. Наразі приміщення вже ремонтують. Проте найближчий тиждень діти будуть на канікулах. За цей час планують відновити перший поверх, після чого школярі навчатимуться у дві зміни, а ремонтники здійснюватимуть реконструкцію на другому поверсі. Сьогодні ми працюємо. Вчителі скло збирають із школою. Ось прицеп назбирали, сміття замили все, щоб можна було зайти. Але взагалі-то жахливо. Ми організуємо краще дві зміни на першому поверсі, але щоб всі наші діти були з нами. На безпеку мені тільки перепровірити, щоб нічого не впало. Безпека, звичайно. На другому поверсі будуть працювати спеціалісти, які обстежать дах, подивляться на стан стелі і, відповідно, будуть його робити. Загалом у Павлівці постраждало понад 1000 будинків. 6 із них відновленню не підлягають. Поки питання забезпечення родин зруйнованих будинків вирішується, в селі активно відновлюють хати, де пошкодило шифер та повибивало вікна. До населеного пункту звозять шифер від меценатів, привозять листи і магазини. Аби хто має можливість, придбав шифер, кошти обіцяють по чеках повернути згодом. Бах, задають чеки, сільська рада, депутатський склад зараз зробив, ну, закінчує подворовий обхід, склали акти. І люди будуть здавати чеки, ну, ще не зрозумілий до кінця порядок, чи це буде напряму йти, людина буде йти в соцзабез з цим чеком, її будуть компенсувати вартість цього чека, чи буде, ну, ось прем'єр тільки що сказав, що це будуть кошти, будуть в сільську раду, тобто на наш рахунок, і ми будемо теж компенсувати суму чеку. На місці надзвичайної ситуації продовжують працювати рятувальники та військові. Обстеження території на виявлення снарядів не припиняють вибухотехніки. Загалом саперам потрібно оглянути територію в 10 тисяч гектарів. На це, за словами прем'єр-міністра, піде близько 2 місяців. Олександра Попович, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Про події в Калинівському районі 28 вересня звітували на сесії Вінницької обласної ради. Говорили про допомогу постраждалим не лише від вінничан, а й з усієї України. Розглянули і питання буденні, які саме розповість Софія Левківська. Обласна рада підтримала пропозицію президента громадської організації «Мольфар» Юлії Вочер транслювати матеріали про АТО на пленарних засіданнях. Та сьогодні з технічних причин цього не відбулось. Натомість сесія почалась вшануванням загиблих у зоні АТО хвилиною мовчання. Перед початком сесії заступник голови Вінницької облдержадміністрації розповів про ситуацію в Калинівці. Пожежу вдалося ліквідувати. Було задіяно 6 пожежних танків. Спецавіація здійснила 19 скидів води. Це допомогло знизити температуру. Залізничне сполучення наразі відкрили та розблокували дорогу Житомир-Могилів-Подільський. Для забезпечення публічної безпеки задіяли 249 поліцейських, 45 транспортних засобів та 15 патрульних автомобілів. Та все ж поки до своїх домівок людям не радять повертати. На прилеглих до небезпечної зони територіях працюють сапери та вибухотехніки. Для всіх мешканців вони можуть зателефонувати до Державної служби з надзвичайних ситуацій і повідомляти, якщо вони бачать в своїх домоволодіннях якісь незрозумілі предмети або залишки боєприпасів, туди зразу ж виїжджають вибухотехніки та сапери. На цю хвилину поступило 78 звернень від вибухотехніків, і вони виїхали до домових господарств для того, щоб провести обстеження. По мірі проведення обстеження будемо дозволяти людям повертатися до своїх домівок. Зараз ми також відкрили спеціальний благодійний рахунок при обласному бюджеті. Ми зараз його будемо висвітлювати на сайті обласної державної адміністрації.
За словами пана Гишка, ситуація під контролем. Однак до заступника голови ОДА в народних обранців виникло ряд запитань. Події по взривах розпочались о 10:00. Чому на сайті обласної ради інформація тільки з'явилася пів першого ночі? Ви думали, що це терористичні навчання, якби самі не врегулювали ситуацію? Хоча міська рада вже раніше повідомила про те, що відбулись такі події. Що сталося? Такі звинувачення може говорити людина, яка абсолютно не орієнтується в ситуації, це по-перше. Якщо вам буде... Ні, я думаю, це ви не орієнтуєтесь в ситуації, Андрій Петрович. Ситуації. Як заступник, так. 18 хвилин я вже був в Калинівці, це для вашого відома. Це по-перше. По-друге, ви повинні знати, що вже через 15 хвилин був перекритий рух автомобільного транспорту, і навіть для того, щоб передати інформацію, не пускали туди журналістів. Це було небезпечно для життя журналістів. Тому, перш за все, ми були зацікавлені в тому, щоб зберегти кожне життя, а не займатися, знаєте, демагогією. А ви вважаєте, що це демагогія? Що населення не знає, що відбувається, трясе вікна? Це демагогія. Я вважаю, що ви, як керівник, не на своєму місці. Добре. Запитання Скрипченко. Слідкуйте, будь ласка, за всіма новинами, будете знати, що інформація була зразу ж розповсюджена. Та були депутати, які по-іншому оцінюють дії влади під час надзвичайної ситуації в Калинівці. Вінничани згуртувалися, вінничани вчора були молодці, усі представники усіх гілок влади вчора зробили за сутки практично неможливе. Усіх міст України телефонували, писали, дзвонили і говорили, що ми гордимося вами тим, як ми справилися з тією ситуацією, яка сталася вчора. Я вам хочу сказати слова простих людей, які вчора теж телефонували і говорили зовсім просто, по-людськи. Говорили, ой, якщо Гройсман прилетів, якщо є там міністри, значить, там безпечно, значить, і ми можемо залишатися на своїх місцях. З приводу відновлення людських помешкань Андрій Гишко запевнив, над цим питанням активно зараз працюють. Зараз в Україні лише два шиферних заводи, які фактично працюють з коліс, і ми забираємо від них весь наявний шифер, який тільки в них випускається, щодня ми вивозимо той шифер. Звернулись до інших областей, зараз очікуємо до кінця дня прибуття перших машин з Житомирської та Харківської областей, про що я вже говорив. Перше питання порядку денного – звіт директора Департаменту соціальної та молодіжної політики облдержадміністрації Наталі Заболотної. Вона прозвітувала про програму підтримки учасників АТО. У 2017 році було прийнято рішення збільшити матеріальну допомогу для бійців. У 2017 році було прийнято рішення обласної ради щодо збільшення суми одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих, сім'ям померлих демобілізованих військовослужбовців з 30 тисяч до 60 тисяч гривень, сума матеріальної допомоги особам, які отримали поранення, травми, контузії, каліцтва з 10 до 20 тисяч гривень. Під час 24-ї сесії депутати вислухали звіт про роботу бюджетної комісії за два роки. Загалом розглянули більше 60 питань, зокрема про бюджет, про регіональну програму кредитування громадян, які потребують поліпшення житлових умов, та про зміни до обласної програми захисту населення Вінниччини у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Софія Левківська, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. М'які іграшки і візочки для немовлят. 22-га сесія Вінницької міської ради 7-го скликання почалась із урочистостей. Далі 49 присутніх у залі засідань депутатів взялися до роботи. Участь у сесійному засіданні взяли також голова облдержадміністрації і народні депутати України. Всього розглянули близько 4 десятків питань, серед яких і фінансова допомога для Калинівки. Розпочалось засідання із троянд, плюшових ведмедиків і дитячих візочків. Керманичі міста і області привітали вінничан, які стали батьками на День міста. Цьогоріч, 9 вересня, народилось 11 немовлят – 4 хлопчиків та 7 дівчаток. І від урочистостей до справ. На початку сесії міської ради голова Вінницької ОДА Валерій Коровій прозвітував про наслідки, що залишила пожежа у Калинівці та прилеглих селах. За його словами, поодинокі вибухи тривають і досі, але небезпеки немає. На сьогоднішній день продовжуються поодинокі вибухи. Вони не часті, може бути один за 4-5 годин. Може бути на протязі години-два, але вони
не представляють ніякої загрози. Найбільш постраждало це Павлівка. 900 будинків фактично піддалися впливу, враховуючи Медвідку, Павлівку, Сальник і Калинівку. На сьогоднішній день ми маємо 16 будинків, які не підлягають відновленню. Крім того, народний депутат України Геннадій Ткачук відзначив злагоджені дії вінничан, волонтерів і депутатів у допомозі евакуйованим. Саме це, на його думку, дозволило уникнути жертв. Політик вважає, Вінниця є прикладом того, як потрібно діяти у подібних ситуаціях. І перш за все я хочу подякувати щиро це вінничанам, це тим волонтерам, тим людям, які безпосередньо долучилися, які збирали людей, вивозили, брали, допомагали їжею, одежею, теплими речами, допомагали розташувати в себе в будинках. Такої чіткої, злагодженої роботи не бачили до цього часу в Україні на жодних катастрофах, які відбувалися в Україні. Пропозицію про виділення 5 мільйонів гривень для відновлення Калинівки депутати міської ради підтримали одноголосно. Кошти направлять, зокрема, на відновлення інфраструктури населеного пункту після пожежі на військовому складі. 26-27 число відбулися достатньо серйозні такі і трагічні події. Надзвичайна ситуація в районі міста Калинівки на арсеналі озброєння. Прийшли розв'язання, я вважаю, що необхідно допомагати нашим сусідам. Ми ці кошти перерахували до бюджету Калинівської міської об'єднаної територіальної громади. Підтримали депутати і питання про хід виконання програми «Безпечне місто» на 2016-2018 роки, в рамках якого вирішили найближчим часом зайнятися підвищенням рівня пожежної безпеки у вінницьких школах. Сьогодні у нас лише одна школа забезпечена пожежною сигналізацією. І 6 навчальних закладів. Цю ситуацію необхідно виправляти однозначно. Я зараз звертаюся до департаменту освіти, департаменту фінансів, можливо, варто підключити інший департамент. Я також готова підключитися, але нам із вами необхідно передбачити в бюджеті, починаючи з 2018 року, кошти на встановлення пожежної сигналізації у наших навчальних закладах міста. В результаті депутати Вінницької міської ради підтримали усі 37 питань порядку денного. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Вінницькі патрульні вимушені купувати наркотестери за власний рахунок. Витрачати кошти їм доведеться, аби притягнути водіїв під кайфом до відповідальності. У наркодиспансері, де і проводять освідування неадекватних затриманих керманичів, тестів для перевірки просто немає. Чому склалась така ситуація, при якій водії у стані наркотичного сп'яніння можуть уникнути покарання, розбирались мої колеги. Водії під кайфом роз'їжджають вулицями Вінниці щодня. Під час кожного патрулювання поліцейські фіксують в середньому 7 фактів перевезення та зберігання наркотичних речовин та зупиняють 2-3 водії, що сіли за кермо під кайфом. Проте не всіх порушників правоохоронцям вдається притягнути до відповідальності. Причина – відсутність у наркодиспансері тестів для освідування. Тож, аби довести наркотичне сп'яніння водія, патрульні купують тести за власні кошти. Бувають моменти, що патрульний змушений, щоб водій був притягнутий до адміністративної відповідальності, за свої кошти купляти цей тест в аптеці на снайпер. Він коштує 255 гривень, показує 10 видів наркотиків зразу, моментально. І самий дешевий 50 гривень показує там 2 види наркотиків. І з цим тестом їдуть в наркодиспансер на вулицю Ющенка, там уже в лабораторії медичний працівник виносить акт, висновок і кладеться протокол. В достатній кількості тестів для перевірки водіїв не було з початку запуску патрульної поліції. За попередніми підрахунками, обласному наркодиспансеру для закупки тестів потрібно 150 тисяч гривень на рік. Оскільки медична установа підпорядковується області, кошти на тести очікують з обласного бюджету. Ще в травні бюджетна комісія рекомендувала розпоряднику коштів виділити необхідну суму. Проте за 4 місяці питання не вирішилось. Змінитись ситуація може не раніше жовтня. Є певне нерозуміння, тому що департамент охорони здоров'я, напевно, не зовсім ставить на перший план питання якраз аналізу вмісту наркотичних речовин. Це прикро,
Тому бюджетна комісія знову це питання буде піднімати. І якщо не буде розуміння, тому зрозуміло, що в жовтні місяці буде бюджетна сесія. Це може бути проблеми і внесення змін до обласного бюджету. Я думаю, що ми цьому дамо все-таки старт і кошти будуть виділені. 15 жовтня завжди за підсумками роботи за 9 місяців, як зазвичай, проходить бюджетна сесія. Я думаю, що це питання буде вирішено. Та поки чиновники продовжують відтягувати виділення коштів для закупки наркотестів, водії у наркотичному сп'янінні сідають за кермо та роблять дороги міста небезпечними. А патрульні поліцейські витрачають власні гроші, аби притягнути таких порушників до адмінвідповідальності. Софія Левківська, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина. Юні зірки футболу змагались у Вінниці, хто кращий. Вінницька дитяча спортивна школа «Прем'єр Нива» зустрічала гостей зі столиці – футбольний клуб «Зірку» в рамках третього турніру чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги. За футбольним дійством спостерігав наш Віталій Бондарєв. Дитячо-юнацька футбольна ліга у Вінниці. На поле в першому поєдинку зійшлись 16-річні футболісти з «Прем'єр Ниви» та столичної «Зірки». Традиційно змагання відбулись на СК «Нива». Перед початком змагань наставники команд спрогнозували напружену та результативну гру. Сьогоднішній матч дуже для нас важливий, і я думаю, що тільки перемоги ми так настраюємо дітей. І щоб, ну, гра, як кажуть, гра на ігру не схожа, але так, як ми грали в Чернігові, так не допустимо грати. Через то ми зараз тільки перемога і тільки качественна гра. Ігра буде дуже напряжена, вони діти, вони вчаться. Ми чекаємо від них тільки перспектив, щось одне, що другої команди. Загалом тренери команд кажуть про важливість таких матчів. Для юних футболістів це досвід та крок до великого футболу. Результати нашої команди, ну, домашня ігра була як зірцем, і непогана ігра була по осмисленню. А от виїзна модель, будемо так казати, трохи підвела і трохи не так грали, як хотілося б. Я хочу, щоб діти виросли у великий футбол. Оце для мене найголовніше. Ну, програли ми дві ігри, це футбол. Я думаю, що ми поправимо цю позицію, сподіваємося на виграш. Будущее, що в нашій країні виросли всі футболісти, так як від Зірки, так як і від Вінниці. Одразу ж після команд Ю-16, тобто 16 років, на поле вийшли колективи Ю-14. Підопічні Сергія Шубіна змагались проти тої ж Зірки, але склад команд учасників 14 років – Сергія Одінцова. Динаміку матчу задала саме наша команда, але у першому таймі свої моменти реалізувати не змогла. Після виходу команд на другий тайм вінничани змогли забити 3 голи. У киян також було кілька небезпечних атак, але чудово зіграв наш захист. Отже, прем'єр Нива Ю-14 набрала 9 очок з 9 можливих. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Кіно, яке знімали у Вінниці, виходить на екрани. Через 3 тижні презентують фільм українського режисера Валерія Шалиги, сцени з якого знімали безпосередньо в обласному центрі. Стрічка отримала назву «Тримай біля серця». 12 жовтня відбудеться прем'єра, потрапити на яку можна за запрошеннями, а з 13 жовтня – в кінотеатрах. Перша частина фільму – про життя родини головного героя, друга – гострі сюжети про війну. Стрічка «Тримай біля серця» – це історія української родини та вплив війни на їх стосунки. З початком війни на сході країни головний герой йде добровольцем в АТО. Після цього їх родина починає змінюватись. Відроджуються почуття та змінюються цінності. У стрічці можна буде побачити різні локації з Вінниці. Проспект Космонавтів, Майдан Незалежності, територія військової частини Нацгвардії 3008 та військовий полігон в Калинівці. Це була програма «Підсумки тижня» і лише важлива та цікава інформація від кореспондентів телеканалу «Вінниччина». Залишайтеся з нами і будьте в курсі усіх подій. Ефір, як завжди, продовжують міжнародні новини. Не перемикайтесь, буде цікаво та пізнавально.